Всім привіт ще раз. Я Олександр Сас. Я вибачаю, що я пожартував про жінок і про жінок в ЗСУ дуже невдало, дуже на болючу тему. Я вибачаюсь, я не хотів нічого поганого. Просто, ну, погано жартую, поганий день, погані жарти, просто невчасно, не реліз відео, не взагалі, що я сказав. Просто вибачаюсь, я... Вибачаюсь. Я не хотів цього. Я не хотів вас образити. Правда, я... Просто, ну... Так мені здалось чомусь, що це буде смішно, що це просто жарт. Я вибачаюсь. Я правду вам кажу, я просто дійсно вибачаюсь. Я не думав, що це може так вплинути на людей, на суспільство, що буде такий резонанс. Вибачаюсь. Я не хотів цього всього. Вибачте ще раз.